Вітаємо, це «Звіти наживо», всеукраїнський медіапроект Суспільного. І нині студія наша перетворюється на майданчик для діалогу громади із головою Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитром Габінетом. Добрий вечір. Доброго вечора. А поруч із нами у студії громадські експерти – це член громадської ради при облдержадміністрації і керівник громадської організації «Повітряні ворота Хмельниччини» Віктор Довбуш та Іван Жевдь. Він волонтерив у громадській мережі «Опора», фундації регіональних ініціатив, а нині керівник громадської організації «Центр захисту хмельничан» і фрілансер. Добрий вечір. Добрий вечір. І починаємо з інформаційної довідки про нашого спікера. Дмитро Габінет, голова Хмельницької обласної державної адміністрації. Народився у 1983 році у Хмельницькому. Навчався у 12-й школі. Закінчив Хмельницький університет управління та права. У ньому викладав впродовж 9 років. У 2014-15 був доцентом кафедри теорії та історії держави і права цього вишу. У 2017-18 доцент кафедри економічної теорії, фундаментальних та соціально-гуманітарних дисциплін Хмельницького кооперативно-торгівельного торгівельно-економічного інституту. У 18-19 тут же завідувач кафедри права, кандидат юридичних наук, засновник громадської організації «Форпост народовладдя». На громадських засадах працював помічником-консультантом народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука. З листопада 2019 і дотепер голова Хмельницької обласної державної адміністрації. У декларації за 2018 рік Дмитро Габінет вказує спільну з матір'ю квартиру у Хмельницькому і гараж, земельну ділянку у Ноушицькому районі. Також задекларував близько четверті мільйона заробітку за основним місцем роботи, за сумісництвом, плюс гонорар. А також на двох із матір'ю зберігають 12 тисяч євро готівкою. Перед тим, як перейти до спілкування, нагадаю, ми паралельно транслюємось у мережі Facebook та YouTube, і там ви можете продовжити ставити свої питання, відповіді на які почуєте в ефірі або прочитаєте одразу після нього. Долучитись до розмови телефоном зможете уже через 20 хвилин. Пане Дмитре, по 2 хвилини у вас буде для відповіді на питання, і звуковий сигнал буде повідомляти про те, що час для відповіді добігає кінця. Попрошу зважати на нього. Від вас, панове експерти, чекаємо лаконічних запитань, зауважень, доповнень до відповідей пана Дмитра, але по суті. Але не в перші 5 хвилин, бо вони відводяться суто для звіту голови обласної державної адміністрації про перших 100 днів роботи. Прошу, пане Дмитре, 5 хвилин починаються. Доброго вечора, шановні хмельничани. Вчора я вже мав змогу прозвітувати, тому що саме вчора було таких умовних 100 днів. Хто був присутній, хто, можливо, чув, цей звіт відбувався в стінах Хмельницького обласного художнього музею. І, звичайно, в 5 хвилин вкластися буде достатньо складно, тому що, як сказали особи, які брали участь у цьому звіті, слухали його, я вчора говорив 52 хвилини без відповіді на питання. За цих 3 місяці, навіть не 3 місяці, а 100 днів, було зроблено достатньо багато, на мій погляд. І разом з тим достатньо мало, тому що можна було, можливо, зробити і більше. Я вчора говорив про те, що, і я це вважаю одним з досягнень, це формування команди, яка допомагала реалізовувати мої завдання в області, яка буде допомагати мені реалізовувати завдання в області і надалі. Це передусім мої заступники, з 3 з яких мені вдалося вже призначити, і я думаю, що кілька днів, і буде призначений 4-й заступник. Це і голови районних державних адміністрацій, яких призначили в кількості 19 осіб, тобто залишається непризначеним лише голова Шепетівської районної державної адміністрації. Це і керівники окремих структурних підрозділів, зокрема, це начальник, новий очільник, директор департаменту охорони здоров'я, начальник управління інфраструктури, заступник керівника апарату Хмельницької обласної державної адміністрації тощо. Окрім цього, я вважаю, що моїм здобутком також є і внесення певної прозорості до процесу відбору кандидатів на ті або інші посади. Щодо голів районних державних адміністрацій, це використання так званої системи «Зеліфт», яка дозволила мені, по суті, обрати найдостойніших з тих, хто бажав обіймати ту або іншу посаду в районному центрі, кожному з нашої області. Було проведено 200 співбесід,
Якщо говорити, наприклад, про конкурсний відбір на посаду директора департаменту охорони здоров'я, то він відбувався за безпосередньою участі представників громадськості, які не лише брали участь в спостереженні, а й мали можливість через членів конкурсної комісії поставити питання, які їх турбували на той момент. А окремі з них навіть вели відповідну відеозйомку. Але це лише основа для діяльності, підґрунтя, яке дало нам можливість реалізувати певні завдання. Передусім, не зупиняючись дуже детально на багатьох сферах, хочу зауважити, що за цей період часу нами було, наприклад, залучено понад 200 мільйонів, а якщо бути точним, що зараз вже вийшла постанова на 207 мільйонів, ще буде наступна постанова Кабінету міністрів щодо фінансування об'єктів будівництва нашої області на ще додаткову суму, сумарно це має бути 283 мільйона, щодо виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку. Таких об'єктів, які будуть профінансовані цього року, їх є 28. Це і школи, це і дитячі садочки, це і заклади культури, житлово-комунального господарства тощо. Це те, що цього року буде збудовано за безпосередньою участі організації Хмельницької обласної державної адміністрації, яку я на сьогодні очолюю. Окрім того, буде збудовано і відремонтовано більш ніж 280 кілометрів доріг. Це також, я вважаю, вже є досягнення безпосередньо моєї команди, а також депутатів від Хмельниччини, які зустрічалися з вищими посадовими особами держави, які залучили на фінансування дорожньої галузі в області, я вважаю, безпрецедентну суму, якщо порівнювати з іншими областями України, а саме на будівництво доріг державного значення, на сьогодні це вже сума складає 3 мільярди 111 мільйонів гривень. І має бути ще додатково дофінансовані окремі ділянки, про які я говорив під час представлення програми великого будівництва в місті Києві. В принципі, інформації в інтернеті, з нею можна ознайомитись. Окрім цього, це майже 800 мільйонів загальних коштів для будівництва і ремонту доріг місцевого значення. І це також, я вважаю, досягненням саме моєї команди. Окрім цього, реалізуючи програму президента, реалізуючи програму уряду, було здійснено дуже багато заходів, які дозволили створити основу для наповнення бюджету як місцевого, так і загальнодержавного, саме враховуючи той потенціал, який є в Хмельницькій області. В цьому контексті можу назвати, наприклад, боротьбу з нелегальним бізнесом, таким як нелегальні гральні заклади, яких було понад 100 закрито в нашій області за безпосередньою координацією Хмельницької обласної державної адміністрації. Це і боротьба з нелегальним обігом спирту, а саме під час цих дій відповідними податковими органами, органами Національної поліції, Служби безпеки України було вилучено алкогольних напоїв нелегальних на суму 274 тисячі гривень. Це і закриття нелегальних автозаправних станцій, яких було закрито 45. Тобто це є той результат, який фактично можна виміряти в кількісному показнику. І взагалі, якщо говорити про мою діяльність, я також хочу сказати про облік електронний обігу деревини, що також здійснено було саме за під моїм головуванням, і 25 з 39 комунальних лісогосподарських підприємств на сьогодні вже фактично фіналізують процес запровадження саме електронного обліку, який дозволить обліковувати кожне зрублене дерево, і відповідно це також є надходження до бюджетів відповідних рівнів. Пане Дмитре, отой звук означав, що 5 хвилин вже збігли. Я думаю, що відповідаючи на питання, ви зможете ще про те, що зроблено, розповісти. От минулого четверга, коли ми мали провести з вами звіти, планували почати із тотального оновлення голів РДА, от ви про це згадали, але от позавчора в сусідній Чернівецькій області зафіксували перший в Україні випадок коронавірусу, і от пріоритети в зв'язку з тим дещо змінилися, і от вчора, вважаю за потрібне от саме з цього почати. От вчора на брифінгу ви сказали, що паніка – це найбільший ворог у боротьбі із таким явищем. А чи маєте чим цього ворога, от маю на увазі у вигляді паніки, от на територію області не допустити? Навіть у тому випадку, коли цих випадків, якщо їх стане більше? По-перше, я хочу ще раз підтвердити свої слова і сказати, що дійсно паніка – це основний ворог. Чому? Тому що так, коронавірус є страшним, він є небезпечним, але навколо нас багато інших хвороб, які вбивали
українці бували взагалі людей на землі, і це і той самий грип, наприклад, типу А і так далі, які смертність від яких значно перевищує смертність від коронавірусу. Тому і ця роз'яснена робота, яку провадила Хмельницька обласна державна адміністрація, яку провадила інші органи Держпродслужби, наприклад, лікувальні заклади, відповідні структури, які відносяться до освіти, все це в комплексі мало дати той результат, показати людям, що боятися не потрібно саме захворюваності на коронавірус. Що коронавірус – це дійсно вірусна інфекція, що від неї можна захворіти, але, по-перше, треба зрозуміти, що вона віліковна, що 96 або 7% випадків – це ті випадки, коли люди виліковуються і абсолютно себе нормально почувають. Тому, якщо ми подолаємо паніку, я впевнений, що ті засоби і сили, які є в Хмельницькій області, які в кожному районі Хмельницької області, вони достатні для того, щоб запобігти трагедіям. Більше того, на сьогодні на ефір я прийшов саме з засідання, чергового засідання тимчасової комісії, яка створена при обласній державній адміністрації, і де ми заслуховували кожен район, починаючи з півдня, з Кам'янця-Подільська і до півночі, в контексті їх готовності, і це вже було не перше заслуховування, готовності на сьогоднішній день протестувати саме коронавірусу. Тому ще раз хочу звернутися до населення Хмельницької області. Не треба панікувати, не треба ставитись до тих, хто, можливо, захворіє або в кого буде підозра на те, що він є хворий на коронавірус. Не треба ставитись до них, як до якихось ізгоїв, осіб, які хворі, я не знаю, там, чумою, проказою або ще чимось. Тому що і в тих випадках це також не є виправдано, але, принаймні, тут ми маємо розуміти, це наші співгромадяни, це наші сусіди, це нормальні люди, які абсолютно нічим для нас не є небезпечними. Наприкінці вашого першого робочого дня, першого робочого дня на посаді голови ОДА має на увазі, у нашому ефірі ви не хотіли озвучити продіагностованих в області проблем без озвучення способів їх вирішення. Минуло 3 місяці. Можете озвучити вже ці проблеми із способами їх вирішення? Проблем насправді є дуже-дуже багато. От основні? Так. Основні проблеми в нашій області, як і взагалі в Україні, це, звичайно, стан матеріального населення, бідність, я би так його характеризував. Що з цим робити? Звичайно, треба піднімати заробітні плати, але це, знову ж таки, не лише проблема Хмельниччини. Треба підвищувати соціальні виплати, але як вирішити цю проблему? Її вирішити можна на різних рівнях, що з твоєї сторони ми також робимо. А саме, я вважаю, один з шляхів – це наповнення бюджету. В цьому контексті пріоритетне має бути сплата податків усіма суб'єктами підприємницької діяльності, прозорі правила гри. Наприклад, якщо ми говоримо про здійснення підприємницької діяльності в окремих галузях, тому саме сільському господарстві, то ми розуміємо, що тут йде мова про сплату коштів за оренду земельних ділянок. І ця орендна плата, вона різниця, якщо ми проаналізуємо всю карту Хмельниччини. В цьому контексті, як один з заходів, які ми вживаємо, це є безпосередня діяльність, спрямована на те, щоб показати ті слабкі місця, передусім тим особам, які сьогодні очолюють об'єднані територіальні громади, щоб за допомогою певних важлів, просто 2 хвилини – це достатньо мало часу, щоб я тільки на цій проблемі можу зупинятися на півгодини, як мінімум, щоб вжити додаткових заходів і збільшити орендну плату в окремі місцевості. Це як один з заходів наповненості бюджету. З іншої сторони, ми прекрасно розуміємо про те, що якщо в нашій області є багато бюджетників, то ми говоримо і про сплату податку з доходів фізичних осіб, що також є одним з джерел наповненості нашого бюджету. Тут також є робота комплексна з тим, щоб не було заборгованості в цій сфері, в контексті саме бюджетної сфери. Окрім цього, звичайно, ми говоримо і про чесні платежі, наприклад, які можна отримати з оренди тих самих ставків. Якщо, до речі, як варіант вирішення цієї проблеми, ми на сьогодні провели вперше за багато років чесні і прозорі торги щодо визначення осіб, які будуть орендувати ставки в нашій області, чим значно збільшили орендну плату за саме ці об'єкти. Пане Дмитре, ви назвали одну із проблем – бідність і шляхи її подолання. Зараз просто назвіть, будь ласка, ще 2 основних, які ви вважаєте, теж вдалося продіагностувати за цей час. Є питання корупції. Є питання прозорості надання дозволів. Я можу називати цих більше. Є питання забезпечення ремонту тих самих доріг територіального призначення, які на сьогодні є вкрай необхідні. Є питання
Наприклад, проведення тієї самої медичної реформи в цьому контексті також є певні проблеми, про які ми можемо говорити. Є питання освітньої реформи, є питання поділу нашої області або об'єднання окремих територій, об'єднання територіальних громад. Є питання взагалі, найголовніше це, знаєте, на сьогоднішній день я би виділив довіри до влади в цілому, тому що все це, якщо ми хоча б просунемось на крок, хоча б вирішення кожній цієї проблеми, воно і збільшить довіру населення до влади. Це дуже важливий момент. І, до речі, дуже потрібно звернути в цьому контексті увагу на таку проблему, як недостатність кадрів. Тому що кадрів, які здатні працювати і хочуть одночасно працювати в державному секторі, їх майже немає. Дякую вам. І прошу, панове експерти, долучайтеся. Пане Вікторе. Дмитро Анатолійович, ми з вами зустрічалися в середині січня, там була зустріч по медичних проєктах. Я вам дякую, що ви нам не заперечили, скажімо так, дали можливість працювати і розвиватися в цьому плані. Хотів вас запитати більш в цих самих 2 хвилини. Ваша думка по реалізації медичної реформи, тому що у нас 1 квітня вступає в дію, це дуже хвилює людей, і працівників, і пацієнтів, це дуже болюче питання. Хотілося б почути вашу думку. Медична реформа з 1 квітня. Реформа другого рівня. Так, так. Це то, що угоди укладаються НСЗУ, там і потім воно там згідно переліку, потім по кожній послузі НСЗУ це повинно оплачувати. Просто це дуже хвилює людей, оскільки які працювали в комунальних закладах обласної ради, вони і в районних рад, вони просто отримували заробітну плату, там ліжко місця там оплачується. Зараз фактично вони поставлені, скажімо так, умовно на ринкові рейки, і де буде платити їм, виходить, вже не місцевий бюджет, а НСЗУ. І там є питання в них і по переліку, і по розміру оплати. І ваша думка як? Передусім хочу вам сказати про те, що, на мій погляд, колапсу не відбудеться, буде все в порядку, лікувальні заклади будуть працювати, люди будуть отримувати якісну, я впевнений, з часом ще більш якісну медичну допомогу. Тому що, перше, ми можемо проаналізувати те, як завершилась реформа, або принаймні бачили вже конкретні результати щодо реформування первинної ланки. В чому є позитив? Позитив є в тому, що особи, які безпосередньо дають медичні послуги, почали отримувати більше. Це дуже важливий фактор для первинної ланки, який дозволив принаймні трошечки сповільнити відтік кадрів саме сфери медичної в нашій області, в Україні в цілому. Щодо реформування другої ланки, так, вторинної, третинної ланки, ми маємо розуміти одне, що ця реформа також дасть змогу спрямувати кошти там, туди, де пацієнт може отримати якісніше допомогу, тому що ви правильно сказали, що ці заклади проводяться саме на ринкові рейки. А ринок буде диктувати те, що споживач, покупець послуги, буде її покупляти там, де йому є комфортніше і де ця послуга є більш якісною. В контексті Хмельницької області, якщо ми будемо розглядати цю проблему, то я можу сказати одне. На сьогоднішній день 49 лікувальних закладів, вони розпочали процедуру контрактації цих послуг, подали відповідні заявки. Я впевнений, вони успішно пройдуть цей етап. Щодо подальшої долі кожних з цих закладів, не всі вони, можливо, пройдуть успішно цю реформу там, через рік, через два, хтось з них, можливо, і об'єднається, хтось збільшить кількість послуг, хтось зменшить кількість послуг, які вони будуть надавати. Але в будь-якому випадку, на мій погляд, це дасть змогу закладам розвиватися, а не стояти на місці або деградувати. Тому що якщо ми проаналізуємо стан медичного забезпечення Хмельницької області, ми можемо сказати про те, що і Хмельницька обласна лікарня до недавнього часу, вона була не найкраща так в Україні. І дитяча лікарня, вона також була не найкраща. І багато-багато є проблем, і хмельницькі лікувальні заклади знаходилися внизу цього рейтингу, цього списку. Прошу, пане Іване. Я би хотів повернутися до більш конкретних питань, якраз призначення, яке були минулого тижня. Хотів спитати, чи змогли за ці 100 днів налагодити співпрацю з місцевими політичними елітами, бізнес-політичними елітами, такими як Герега, Габазюк? І конкретне питання. Недавно був призначений голова Волочиської РДА пан Марущин, який набутений до позафракційного нардепа Габазюка. І він, чи ні, це якраз підстава того, що ви більш співпрацюєте з ним, з нардепом. І чому я тому кажу? Тому що сам цей нардеп був присутній на призначенні цього голови РДА разом з вашим заступником. Ну, по-перше, що ви взяли, що він наближений, те, що він працював в районі державної адміністрації Волочиській, не значить, що він наближений до цього народного депутата. Це перше. По-друге, якщо ви говорите про співпрацю з, як ви сказали, бізнес-політичними елітами, то
в цьому контексті можу вам сказати одне, що мій принциповий підхід до моєї роботи, я думаю, що ніхто мене не звинуватить в цьому, що я хочу зробити так, щоб правила гри було для всіх однаковими і прозорими. Тому я не конфліктував там, де є законна діяльність, жодним представником, як ви сказали, еліт місцевих. І я не обнімаюся з ними і не проваджую якісь там закулісні сепаратні діалоги, тому що це тоді буде перешкоджати бути рівно віддаленим від кожного з них. На сьогоднішній день мені це вдавалося. Є робота, кожного з них є певні свої підприємства. Якщо вони працюють легально, якщо вони легально сплачують податки і виплачують заробітні плати своїм працівникам, то я буду підтримувати таку діяльність, незалежно від того, до якої політичної партії, до якої політичної групи належить той або інший депутат або не депутат, який є власником, як було колись прийнято говорити за марксистською ідеологією, засобів виробництва. Тому в цьому контексті я можу сказати, що моя позиція була, що я був рівно віддалений. А щодо безпосередньо представлення Волочиську, там ще був мав бути і депутат народний від «Слуги народу», але він просто не приїхав, тому що в нього не було часу, а був запланований такий візит. Тому що, якщо ви проаналізуєте, то в кожному районі були депутати, майже в кожному районі були депутати від «Слуги народу». Там просто сталася накладка, і те, що Лабазюк Сергій Петрович прийшов в своєму окрузі на представлення народного депутата, ну це його право. І у Фейсбук ми маємо ще низку запитань. І стосовно цієї теми Світлана Коваленко запитує, ваша команда вже така, якою ви хотіли її бачити? Можна коротше? Якщо говорити про команду, яка працює, а я маю передусім на увазі заступників і радників в обласній державній адміністрації, то це ця команда, яка вона є моєю командою, так? З якою ми пропрацювали цих 100 днів, який я дуже вдячний. Я ще раз хочу наголосити, я хочу назвати цих людей, я хочу подякувати їм в ефірі. Це Роман Борисович Примуш, це Сергій Петрович Ткачук, це Оксана Анатоліївна Ситницька, це Олексій Юрійович Лисюк, це Павло Володимирович Іванов, це Наталія Володимирівна Тітова, це Сергій Михайлович Чайковський. Це ті особи, з якими ми фактично працюємо з першого дня. Ще раз хочу наголосити, багато з них, хто з них працював або працює і надалі на громадських засадах, не отримуючи жодної копійки за свою діяльність. Щодо голів районних державних адміністрацій, в мене ще не було часу попрацювати це з ними. Це ще рано. Я так думаю, що йшлося якраз про команду, з якою ви працюєте в обласній адміністрації. Так. Виходячи з того, що ви їм подякували, ви задоволені. Такою ви хотіли бачити команду. І ми вже почали говорити про медичну реформу, про вторинну ланку, а от стосовно первинної. От 30 нових амбулаторій сімейної медицини мають покращити обслуговування населення в селах області. У селі Святець Теофіпольського району новозбудовану амбулаторію відкрили урочисто, торік восени. А коли моя колега Неля Шпулак поїхала подивитись, як вона працює, на дверях побачила замок. Подивимось і продовжимо розмову. Амбулаторію відкривали ще восени, каже місцевий житель Микола Гвоздій. Додає, зараз тут зачинено, до лікаря їздить в Теофіполь. Якби був хтось, то таке неправда, хтось би прийшов би, навіть рецепта якого виписати, чи що, все одно хтось би тут був би. Ну, так, поки що немає. Лікаря немає в нову амбулаторію, каже місцевий житель Іван Тус. Пояснює, той, який працював раніше в селі, вже на пенсії. Чекають, що приїде молодий. Не знайдуть терапевта чи кого там. Ну, в общем, лікаря. Ще вчиться дето. Чекає на лікарку і сільська фельдшерка Алла Ільчук. Каже, був би лікар на місці і їй було б легше працювати. На даний момент лікар нам сказали, проходить інтернатуру. Останній вже рік вона проходить. Ну, а чи буде вона працювати, я вам не скажу. Ну, вона була присутня тут. Вона дивилася, вона була, її вручили тут ключі. У нас тут і квартира для неї є. А як прийде вона працювати, хай працює. Ми тільки допоможемо. Разом із новим приміщенням амбулаторії у Святець подарували і новеньку машину. Зараз на ній возять лікарів до хворих, хворих до лікарів, каже водій амбулаторії Петро Карнась. Машина є все, і докторів сюди возимо, все як має бути. Да. Ви докторів сюди возимо? Ну, звісно. Приїжджають сюди з Теофіполя, бо в нас зараз поки місцевого немає доктора. Новозбудована амбулаторія у селі Святець чекає на лікаря, який там буде жити та працювати, розповідає головна лікарка Теофіпольського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Кравчук. Люди там працюють у старому приміщенні, медпрацівники, обслуговують населення наші
лікарі, педіатри і сімейний лікар, які підписали декларації з населенням цієї дільниці Святця і двох ще сіл, які відносяться до Святця, обслуговують, їдуть на прийоми, їдуть на визова. От. А ми чекаємо, що з 1 серпня прийде людина, яка зараз закінчує інтернатуру, от, і буде там працювати вже постійно. Ще одна проблема, яка є перешкодою для роботи амбулаторії, вона досі не перебуває на балансі місцевої ради, ані районної, ані сільської, каже голова Святецької сільської ради Катерина Базалійська. По останнім даним, так як мені повідомили, це приміщення має передатися на баланс Теофіпольському центру ПМСД. Поки що воно на балансі у службі єдиного замовника. Поки що йде мова, щоб хоча б його, це приміщення, передати комусь на баланс. Ну, центру ПМСД, для того, щоб воно почало працювати. Тому що ніхто не може до нього приступити через те, що ну, ні в кого воно не на балансі і, виходить, відповідальної особи немає. Ніхто не хоче братися, ну, всі розводять руками. Ми відкриваємо телефонну лінію. Номер телефону ви зараз побачите на екрані. А поки, пане Дмитре, от планували до кінця року відкрити 27 амбулаторій. Ваш заступник Сергій Ткач, колезі Нелі Шпулак, сказав, що відкрились 12 із запланованих, а запрацювали фактично 3. От чому так вийшло і чи плануєте цей процес, щоб вони почали реально працювати, якось активізувати? По-перше, цю проблему треба розділити на декілька складових. І ви почули дуже абсолютно правильно такий посил, що немає кадрів медичних на місцях. І це є реальна проблема, і її треба вирішити комплексно. Більше вам скажу, у нас є окремі об'єднані територіальні громади, які готові доплачувати ще 10 тисяч до заробітної плати лікарю такому сімейної медицини. Тобто, умовно кажучи, 15 до 15 тисяч зарплата, плюс 10 тисяч доплати від ОТГ, 25 тисяч, безкоштовне забезпечення житлом. Фактично, ми розуміємо, що це сільська місцевість, і розуміючи характер наших людей, вони там ще щось принесуть, правда, якусь там картоплину, ще щось. Але і в цих умовах люди не хочуть працювати в селі. Це реальна проблема. Тобто ми розуміємо, що хтось поїде краще там в Польщу збирати яблука, ніж піде працювати в сільську місцевість. І я вважаю, що це просто та ситуація, яку треба виправляти на комплексному рівні, загальнодержавному рівні. І де-факто, ну, можливо, інформації недостатньо, що також ми зараз намагаємось знайти цих кадрів. Це перша складова проблема, тому що тут ми почули саме про те, що лікар знаходиться зараз в інтернатурі, проходить інтернатуру, і він приїде до цієї місцевості. Друга складова, якщо ви побачили, у нас на сьогоднішній день вже 9 амбулаторій готові до здачі. Я їх не здаю, ну, не перерізаю стрічки, або я, або мої заступники, ми їх не здаємо. Чому? Тому що є проблема саме в контексті передачі до органів місцевого самоврядування. Зараз, якраз березень місяць, ми активізуємо цей процес, бо там були технічні моменти. І щоб не було так, що амбулаторію відкрили, стрічку перерізали, а потім знову повісили замок, і вона стоїть закрита. Це другий момент, який технічно... Тобто березня це почне вирішуватись? Да. Будуть органи зараз самоврядування брати вже на баланс? Це вже, да, це є момент ще з органами місцевого самоврядування. Там є маленька заминка, саме з їх сторони. Тут проблема не єдиного замовника чи адміністрації і так далі. Якщо ми говоримо, наприклад, про найближчий час, то наступного тижня у нас будуть відкриватися амбулаторії в Вітівцях, і вона вже є необхідна, там вже є лікар, він вже фактично, ну, якщо можна сказати, навіть майже там працює. Да? Всі амбулаторії, це факт є, тобто там є забезпеченість. І третій момент, це, звичайно, от саме про який я хотів сказати, це от ця співпраця, ще раз наголосити, з органами місцевого самоврядування, які також мають бути зацікавлені в тому, щоб в них була амбулаторія, щоб вона якісно працювала. Дякую вам. І маємо телефонний дзвінок, так? Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. От перед Новим роком швидко позакривали всі, які в Хмельницькому та інших містах були гральні заклади. І от мене цікавить, вони так швидко закрили, чи буде можливість в них, скажімо так, швидко відкритись під якоюсь там іншою назвою, іншим брендом. Чи будуть вони працювати, чи це вже буде кримінал? Зрозуміло. Чи остаточно закрили гральні заклади? Ну, як ви знаєте, то позиція і президента, і фракції партії «Слуга народу» в Верховній Раді, що бізнес гральний має бути легалізований. По суті, принаймні частина депутатів з так званої монобільшості. Я особисто також поділяю цю думку.
Але якщо говорити про саме цей бізнес, то він має бути і цивілізований. Так? Тобто, відповідно, там були умови за деякими законопроектами, що він може провадитись такий бізнес, наприклад, в п'ятизіркових готелях, щонаймні п'ятизіркових, тобто в окремих агломераціях і тому подібне. Тобто в Хмельницькому таких немає? В Хмельницькому поки що в перспективі буде гральних закладів в Хмельницькому в такому випадку буде, скоріш за все, не повинно, тому що, можливо, з'явиться готель п'ятизірковий, я не знаю. Але саме в цьому контексті я буду робити принаймні все, щоб наші правоохоронні органи працювали згідно з чинним законодавством і щоб те, що не дозволено, не працювало. В цьому зв'язку це стосується і автозаправочних станцій, і нелегальних гральних закладів і так далі. Тому що це комплексна робота. На даний момент, і я думаю, я впевнений в цьому, що найближчим часом інших завдань зі сторони Офісу Президента, зі сторони Кабінету Міністрів не буде. І ми реалізуємо політику загальнодержавну, тобто нелегальних проявів бути не може. Це як чітка позиція президента. Панове експерти, якщо ви хочете, завершує пан Дмитро відповідь, ви хочете щось уточнити, додати, заперечити, будь ласка, прошу, пане Вікторе. З Дмитром Андрійовичем познайомилися в 2015 році в Громадській раді при обласній державній адміністрації. Я вас переб'ю трошки, ми з вами познайомилися раніше. Ще, да, коли я працював, почали працювати. Да. Право. Головне, щоб не в гральному закладі. Ні. Це точно. Значить, я хотів вас запитати, от ви були членом громадської ради там 5 років тому, а зараз ви голова адміністрації. Яка ваша думка, що якою повинна бути саме чи громадська рада, взагалі та, що діє зараз, взагалі, що потрібно для громадськості, щоб вона була, допомагала, скажімо, владі і громаді знаходити якісь точки дотику? І ще, чи повинні бути громадські ради в світлі реформи децентралізації в ОТГ? Чи вона буде наступна громадська рада, коли вже не буде адміністрації, вона буде при виконавчому комітеті обласної ради Хмельницької? Яке ваше бачення? Моє бачення таким, що будь-яка участь громадськості в процесі прийняття управлінських рішень – це є великий плюс і позитив. Тому що з однієї сторони громадськість дисциплінує владу, а з іншої сторони громадськість також добуває певний досвід для того, щоб контролювати владу. Якою має бути громадська рада? Вона має бути активною. І вона має бути такою, що сформована на прозорих принципах. Це не має бути громадська рада, наприклад, до якої входять народні депутати, я обмовився, чи сказати, що входять громадські організації, які були інспіровані певними народними депутатами, і які через певні важелі формують більшість цієї громадської ради. Це перше. Я не говорю зараз про жодну громадську раду, я просто говорю, або це можуть бути народні депутати, можуть бути певні представники місцевих еліт, як навіть сьогодні тут звучало питання. Але в будь-якому випадку громадська рада має існувати. Ми розуміємо, що на сьогодні йде процес. Процес децентралізації. Багато функцій будуть передані з органів державної влади до органів місцевого самоврядування. Будуть ліквідовані районні державні адміністрації. Скоріше за все, що буде ліквідована і обласна державна адміністрація, як в нашій області, так і в інших областях. І, звичайно, громадські ради мають існувати. Існувати і при виконавчих комітетах, і при органах управління в об'єднаних територіальних громадах. Тому що без них не може бути достатньо дієвого контролю. Тому що це є перша та площадка, де може відбуватися дискусія, де може відбуватися пошук компромісу між громадськістю і владою. Але ще раз підкреслюю за умови, що громадська рада є дійсно тим органом, який відображає інтереси саме громадськості. Ми подали законопроект, наш варіант, тому що ми війшли в 5 областей, які подали в Україні. І в нас називається «Про громадські ради при виконавчих органах влади та органах місцевого самоврядування». Я вам його надам, щоб ви також мали, тому що це дуже важливий момент. Дякую. Я думаю, що навіть ми можемо з вами разом і спробувати, залучивши депутатів від Хмельниччини, попросити їх, щоб вони цей законопроект представили на загальнодержавному рівні в Верховній Раді як суб'єкти законодавчої ініціативи. Дякую. І вже за браком часу не будемо ставити питання, але голова молодіжної ради при обласній державній адміністрації Олександр Андрущук цікавиться, вони як молоді, до яких процесів в обласній адміністрації можуть долучатися. Як ви вважаєте? У нас немає сегрегації населення на молодь, не молодь. Для мене особисто кожна група має право заявити свій голос, заявити свою позицію з будь-якої питання, яке вирішується в обласній державній адміністрації. Маю якраз додати для молоді питання. Яка зараз ситуація з будівництвом палацу спорту Хмельницького? Тому що були проблеми з фінансуванням з держбюджету. Як зараз ситуація? Ну, наскільки я знаю, що коштів дійсно поки не вистачає, і в цьому році то навряд чи він буде завершений.
цей об'єкт, хоча він дійсно є дуже потрібний як Хмельницькому місту, так і в цілому Хмельницькій області. Бо це дійсно гідний об'єкт, який може бути візитівкою нашої області. Маємо ще низку відеозапитань. І перше від голови Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталії Міронової. Телефоном прошу. На сьогодні важливим питанням для всієї України і для Хмельниччини залишається поводження із побутовими відходами. Програма розроблена в області, але наскільки ефективно вона буде впроваджуватись у напрямку побудови нових сміттєпереробних заводів, у напрямку організації і ефективного використання сортування. Надзвичайно важливим залишається питання збереження природи для наших нащадків. І ефективним інструментом в цьому плані є природно-заповідний фонд. Наскільки можливим сьогодні організація ефективного збереження території природно-заповідного фонду і що для цього планується зробити? Запитання два, але спробуйте, будь ласка, в дві хвилини втиснути відповіді на два запитання. Ви знаєте, я колись навчався в хіміко-екологічному класі, для мене екологія – це є достатньо близька тема, і в дві хвилини тут втиснутись просто неможливо. Хочу сказати одне, що для мене, для моєї команди проблема екології і взагалі збереження природного того статусу кво, принаймні, який існує в Хмельницькій області, а ще краще покращення ситуації з екологією – це є пріоритет. Зокрема, одним з досягнень моєї команди, який я презентував також і вчора, це є створення 97 фактично гектар заповідного фонду або виділення певної ділянки, яка є дорівнює 97 гектарам, як заповідний фонд. Це Гусакова гора в Городоцькому районі. Це саме рішення, яке було проведено через обласну раду завдяки нашій позиції. Також на цю проблему ми звертаємо увагу і в контексті поєднання, компромісу екологічної складової і бізнес-складової. Ви знаєте, що у нас дуже є така проблемна ділянка в Хмельницькій області – це Понінківська картонно-паперова фабрика. Багато є зараз нарікань на її роботу зі сторони певних активістів, в першу чергу зі сторони Житомирської області. Хоча на сьогодні ця фабрика, а я зараз не хочу зовсім виступати адвокатом її, тому що я розумію, що були проблеми і лишаються певні проблеми в її діяльності, але вона готова інвестувати кошти в переоснащення очисних споруд. І для цього їм потрібно отримати так звану оцінку впливу на довкілля, яку вони не можуть отримати вже декілька років. І зараз ми працюємо над тим, щоб дозволити їм це зробити, бо якщо вони переоснастять ці очисні споруди, якщо вони після цього значно покращать ситуацію з якістю води в річці Хомора, то це буде величезний плюс, який з однієї сторони дозволить зберегти робочі місця, а їх майже тисячу, дозволить зберегти ті податкові надходження, які в бюджет, а з іншої сторони вони і покращать ці дії, екологічну ситуацію в області. Щодо поводження з відходами, дійсно, це також є проблема, з якою ми зараз працюємо, спільно з містом Хмельницьким. Нещодавно у нас була зустріч з міським головою щодо цього питання. І тому це в цьому напрямку ми будемо рухатись, у нас є повний консенсус, і я думаю, що багато чого доброго ми в цьому напрямку зробимо. Панове експерти, якщо маєте бажання, долучайтеся. Будь ласка, вчора президент сказав, що українці – дуже нетерплячий народ. Ми таке питання. Про що должны хмельничане сказати? Це зроблено завдяки кабінету. Ось буде таке? Ось це зроблено кабінетом? Чи це завдяки кабінету? Це складне питання з точки зору, чи це зроблено завдяки кабінету. Взагалі це зроблено людьми, які працюють на різних посадах. Я не можу щось один зробити, правда? Я би сказав інакше, під час головування в обласній адміністрації кабінетом. Так, звичайно. Я думаю, що я впевнений в цьому, що буде збудована ділянка, так звана, словозвісно, китайська, під час того моменту, коли я буду головою адміністрації. Ділянка дороги, ви маєте на увазі? Так, саме так? Та китайська, яку у нас не могли збудувати декілька років. Я впевнений, що, наприклад, ми вирішимо цю проблему з Понінкою саме в контексті очисних споруд. Конкретизуйте, будь ласка, коли буде зроблена ота китайська ділянка? Дивіться, зараз проходять тендерні процедури. Наскільки мені відомо, перший етап процедури вже завершений. І зараз
Я думаю, що десь так приблизно на червень-липень ми вийдемо на саме безпосередньо процес будівництва цієї дороги, але я не хочу, знаєте, так, як то кажуть, лазити це питання, тому що ну, там є моменти, і ми не хочемо, щоб зараз дійсно знову переміг суб'єкт господарювання, який брав участь в цих тендерних пропозиціях раніше, але знову ж таки, це ринкові відносини, але тим не менше, які не якісно буде виконувати свої зобов'язання. Тому що, ще раз хочу наголосити, що цей проєкт фінансується за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, і вимоги, вони передбачають, що лише міжнародні компанії можуть взяти, по суті, участь в цьому тендері і виграти його. Але ми пам'ятаємо, як це було саме з китайськими компаніями. Я чому уточнюю, тому що у Фейсбуці Ірина Сировська якраз запитувала, коли закінчать той ремонт. Прошу, пане Вікторе, якщо. Мене цікавить питання аеропорту. Оскільки громадська організація моя називається «Повітряні ворота Хмельниччини», я думаю, це також важливий інфраструктурний об'єкт. Найближчими там, тижнями, місяцями отримають сертифікат вже на малу авіацію. Це вдалося зберегти, скажімо, падіння і розпад цього, скажімо, суб'єкта господарювання. То мене цікавить ваша думка. Можливо, буде завдяки вам зробимо великий вже, запустимо велику авіацію? Я сподіваюся, що нам це вдасться зробити. На сьогоднішній день, наприклад, в проєкті бюджету обласної, змін до бюджету обласної ради закладена сума в 6 мільйонів гривень, там 6 мільйонів 50 тисяч, якщо я не помиляюся. Співфінансування також іде із міста Хмельницького, тому що це є спільний проєкт, він важливий для всіх нас. Окрім того, зараз ми працюємо над тим, щоб цього року, згідно з транспортною стратегією України, було виділено ще 75 мільйонів на саме розвиток аеропорта Хмельницького саме в цьому році. Хоча це крапля в морі для того, щоб ввести його в експлуатацію, але тим не менше ми працюємо, ми розуміємо, в яких умовах ми знаходимося, і скільки зараз є багато ще інших пріоритетних завдань, які треба вирішувати. Хоча аеропорт також є одним з них, тому що ми розуміємо, що моя позиція така, що передусім він має бути транспортним, вантажним хабом, передусім виконувати саме таку роль. І тому що у нас є аеропорт подалік Вінницький, так, який вже достатньо ефективно працює, але саме і нова пошта підтверджується, розташування міста Хмельницького, розташування нашої області, воно є достатньо ефективним з точки зору, що його можна використати в контексті саме перекидання певних товарів на інші території України. Навіть відкрию таку вам інформацію, що до мене приїжджали представники мережі АТБ, які також зацікавилися саме питанням логістичного центру в Хмельницькій області. І ще маємо відеопитання цього разу від координатора громадської організації «Центр ЮА» та «Руху чесно» Олега Черненка. Прошу. Стратегія розвитку Хмельницької області до 2020 року фактично не виконувалась, фактично вона була провальною. У мене питання до Дмитра Анатолійовича. Буквально наприкінці минулого року була прийнята стратегія розвитку Хмельницької області з 21 по 27 рік, якщо я не помиляюсь. Чи знає Дмитро Анатолійович всі чотири стратегічні напрямки, за якими повинна розвиватись Хмельницька область, адже саме Дмитро Анатолійович буде відповідальним за цю роботу і, відповідно, курувати взагалі весь цей напрям роботи для досягнення стратегічних цілей. І друге питання, що забезпечить саме виконання вже цієї стратегії, чи чому вона не стане провальною, як минула? Будь ласка. Можливо, зараз помилюся. Але передусім, якщо ми говоримо про ті цілі, які були визначені, це є питання розвитку підвищення конкурентоздатності в Хмельницькій області, продукції, яка виробляється тут. Це є питання розвитку туризму, це є питання розвитку сільської місцевості, і це так звані вирішення наскрізних проблем, це ті є цілі, які визначені стратегією. Я сподіваюся, що я не помилився. Але щодо безпосередньо цих цілей, наскрізні проблеми, вони взагалі об'єднують багато дуже напрямків, це і медицина, і освіта, і багато інших напрямків, які нам треба буде, в яких нам треба буде працювати. Але хочу зауважити, що я зроблю все, щоб ця розвиток Хмельницької області, реалізація цієї стратегії не були провальними. Скільки мені відмірено часу на тій посаді, яку я займаю, я вже колись казав, день,
тиждень, місяць, квартал, півроку, рік або більше, скільки буде існувати адміністрація, або скільки я буду перебувати на цій посаді, я буду працювати саме так. І на сьогоднішній день ми багато чого вже зробили, щоб закласти підвалини для саме реалізації тих цілей, які закладені в стратегію розвитку Хмельницької області. Я ще уточню, що одна зі стратегічних цілей – це розвиток людського потенціалу, от третя, і четверте – підвищення якості життя, збереження довкілля. Ну, про те, про збереження довкілля ми вже і говорили сьогодні. Прошу, панове, якщо маєте ще питання, ставте. Прошу. Саме актуальне теж питання зараз – відкриття ринку землі. Сьогодні, до речі, обласна рада прийняла звернення по цьому питанню. Хотілося почути вашу думку з ринку, відкриття ринку землі. Як ви цю думку і свою позицію будете доносити до хмельничан? Тому що для аграрної області це дуже актуальне питання. Абсолютно з вами погоджуюся. Дякую за запитання. Чому? Тому що ми передусім на сьогодні, можливо, на жаль, можливо, на щастя, не знаю, є передусім аграрною областю. Я є прихильником ринку землі. Вважаю, що ми вже запізнилися з його впровадженням, тому що мають піти в минулі ті часи, коли за умовно мішок соломи можна брати в оренду земельну ділянку, обробляти її і витягувати з неї всі корисні властивості, не думаючи про те, що ми залишимо після себе. Тобто ринок землі має бути відкритий, він має розвиватися, тому і цей закон має бути також ухвалений Верховною Радою України. Може бути дискусія, звичайно, щодо змістової частини цього закону. Скільки землі можна віддавати в одні руки? Хто це має бути, фізична або юридична особа? Ну, вже осіб, іноземці, вивели за дужки цього процесу, принаймні поки що до проведення будь-якого референдуму. Але питання в тому, що я є прихильником того, що ринок землі, він дозволить підняти вартість гектару землі в контексті його продажу, реалізації, а головне, і це про це треба говорити селянам, ми про це вже говоримо, ми проводимо круглі столи, ми проводимо виїзди в об'єднані територіальні громади, ми роз'яснюємо, що не треба продавати землю, коли така можливість з'явиться, а треба її здавати в оренду, тому що ринок землі призведе до підвищення вартості оренди земельних ділянок і розвитку орендних відносин. Коли ці відносини стануть більш прозорими, більш зрозумілими і більш справедливими. В цілому я за. Прошу, пане Віктор. Сьогодні йдемо декількома шляхами реформ, скажімо. І в нас реформа самоврядування, і зараз обговорюються зміни до Конституції, які буде поділ адміністративно-територіальний. І цікавить ваша думка по префектах, скажімо так. І в нас виникало питання, коли ми обговорювали з районами і містами десь тижня два назад на селекторі, то виникала думка, якщо будуть округи або повіти, чи будуть там виконавчі комітети цих певних органів самоврядування, трьох, чотирьох, чи скільки їх буде. Якщо так, то які, може, ви більше знаєте, які повноваження в них, відповідно, вони повинні розпоряджатися певним майном. Що це питання, от виникають такі застереження і питання, хто в самоврядуванні. Це дуже цікаве питання, тим більше я хочу... До речі, і Мирослав Мальчук теж у Фейсбуці питає, скільки в нашій області буде районів, чи вже визначилися? Не визначилися, тому що зміни до Конституції не внесені. Але я хочу вам сказати, що зараз йде активне обговорення взагалі конституційної реформи в Україні. Ви, можливо, чули, що в п'ятницю ми проводили перше засідання Ради розвитку громад в Хмельницькій області, яка вже була сформована після створення відповідної ради на рівні загальнодержавного президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським. І під час засідання відбувалося саме обговорення одним з таких ключових питань конституційної реформи. Після цього в понеділок було таке кущове обговорення в Вінниці, де брали участь представники з Хмельницького, Тернополя і, власне, з Вінниці. І наступного тижня, 10 числа, мало бути таке обговорення делегатів вже від цих кущових з'їздів в Києві, де мав брати участь я і Михайло Васильович Загородній, я від адміністрації, він від Ради обласної, також представники асоціації міст, там, громад і так далі. Але цей захід поки що переноситься в зв'язку з коронавірусом, в зв'язку з скасуванням масових заходів. Сьогодні нам про це повідомили. Я можу вам сказати одне, що наша група, яка працювала в Вінниці, а це були представники різних спільнот і експертських, передусім ОТГ, сіл, селищ, міст і органів місцевих влади, ми сформулювали спільний підхід до того, як має виглядати ця реформа. Тому що, ви знаєте, президент законопроект вніс, потім він був відкликаний. Так ось, в контексті цьому ми зійшлися на цьому. І це спільна, ще раз підкреслюю, позиція більшості представників, які брали участь саме в заході в Вінниці. Це те, що в Україні має бути сформована дворівнева система управління, якщо ми говоримо про регіональний рівень. Це управління на рівні областей і на рівні безпосередньо
об'єднаних територіальних громад. І це має бути три рівнева структура адміністративно-територіального поділу. Тобто має бути низинний рівень, це безпосередньо громада, це має бути округ. Повіть, це я зараз не про назви. Тобто умовно округ і далі область. Я можу продовжувати, бо це питання... Завершіть, будь ласка. Завершити так я не зможу, там питання було таке розлоге, що я на нього маю... У нас просто вже дві хвилинки до завершення ефіру, а потім скажете, ще... Скажете, де можна подивитися його, якщо воно підлягає прилюдненню? Так, навіть відправили вже наші пропозиції від області, тому що я їх доповідав. І це, як ще раз підкреслю, консолідована позиція. Консолідована позиція всіх тих, хто брав участь саме в заході Вінниці. А це було широке представництво. Дякую. І попрошу, оскільки вже дуже мало часу, так, дуже лаконічні відповіді давати, бо питання легші. Паперова звітність від чиновників облдержадміністрації зникне через 2-3 тижні. Про це наприкінці лютого заявляв міністр Кабміну Дубілет. Мовляв, в Кабміні підрахували, що 70% поданих звітів держслужбовцями не потрібні, ніхто їх не відкриває. Уже почали зменшувати обсяги звітності? Я вам скажу одне, чи чекаєте, можливо, до білета змінять? Цієї звітності дійсно є багато. Uh-huh. На сьогодні відбуваються зміни в Кабінеті міністрів. Uh-huh. Я не знаю, як це буде далі, але дійсно звітності дуже багато. І на одну табличку подається друга табличка. При цьому ця звітність запроваджувалась протягом там, десятиліть і не скасовувалася. І це дійсно є проблема. Тому я тільки сподіваюся на те, що звітність буде зменшена, принаймні тому, що її не можна ліквідувати зовсім, вона є потрібною в деяких моментах. Uh-huh. Але вона має бути адекватною до тих завдань, які виконують обласні, районні державні адміністрації та інші органи державної влади, які також звітують по своїй ієрархічній структурі. І у першому нашому з вами ефірі ви казали, що президент дав вам 100-денний випробувальний термін, 100 днів минули, вчора ви про це звітували і сьогодні, власне. Оскільки ми вас сьогодні бачимо на цій посаді і ви звітуєте, можемо вважати, що ви пройшли цей випробувальний термін? 100 днів термін я відпрацював, буду так працювати далі. Це є тільки воля може бути президента прийняти відповідне кадрове рішення. Але щодо звіту в президента, поки що в мене його не було, тому що є певний графік. Тут, коли він мене викличе на цей звіт, я цього не знаю. Це може бути навіть і завтра, наприклад, а може бути і пізніше. Я цього вам сказати не можу, бо я цього ще поки що сам не знаю. Але те, що такий звіт буде 100%, тому що голови інших адміністрацій звітують. Я знаю про практику інших областей. Хто звітував через 4 місяці, хто звітував через 3, хто звітував через півроку. І навіть таке було. Тому, коли викличуть звіт мене, я просто цього не знаю. А ви як вважаєте, ви з дорученими вам завданнями справились? Я готовий до звіту. Чому? Тому що мені є про що сказати. Я відчуваю, що ми зробили, а головне, знаєте, мені просто тому, що я цими проблемами живу. І чим більше буде час проходити до цього звіту, тим більше я зможу розповісти йому, що було зроблено. І, знаєте, дуже важливий момент. Говори правду, тоді тебе просто-напросто буде важко самому себе обманути і комусь зловити тебе на цій неправді. Тому що, сказавши в одному місці одне, в іншому ти скажеш щось інше. Я говорю те, що ви чули, і це відповідає тому стану речей, який реалізовується. Дякую вам. Вичерпали ми свій час. Дякую вам, шановні панове експерти, і вам, пане Дмитре. Збігло 100 днів, відколи на посаді голови обласної державної адміністрації працює Дмитро Габінет. Дякуємо всім, хто слухав. Дякуємо всім, хто буде ще слухати. Всім гарного вечора і нехай щастить.